У Грузії пропонують саджати за грати за мапу без території Абхазії і Південної Осетії. Напередодні парламент країни зареєстрував такий законопроект. Він передбачає кримінальну відповідальність за складання карти з порушенням територіальної цілісності країни, а саме ув'язнення до 2 років або штраф. Про нові правила заговорили після випадку у Всесвітній шаховій олімпіаді у місті Батумі у вересні. Там російська делегація роздавала гостинці, серед них була і мапа світу з Грузією без Абхазії і Південної Осетії.